Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Не все гладко. Колишнього заступника секретаря РНБО Гладковського відправили у СІЗО, що світить бізнесмену. Дорога відчаю. На Житомирщині освітяни перекрили Варшавську трасу. Що вимагають? Залишитися на чай. Лондон вирішив побути у Євросоюзі іще 3 місяці. Чи погодиться Брюссель? Відправили у СІЗО. Екс-заступника секретаря РНБО Олега Гладковського взяли під варту до середини грудня. Таке рішення кілька годин тому ухвалив антикорупційний суд. Більше подробиць у матеріалі Даніла Снісера. Зловживання владою та декларування недостовірної інформації. Антикорупційний суд сьогодні продовжив розгляд клопотання прокурорів САП про взяття під варту екс-заступника секретаря РНБО Олега Гладковського. Його затримали 17 жовтня у кафе неподалік аеропорту Бориспіль, звідки він намагався вилетіти за кордон. Адвокати та й сам підозрюваний вважають затримання безпідставним. Не описано фактичні дії пана Гладковського, які є тим проявом змісту цієї норми. Нічого не вказується, що в протоколі про затримання, що пан Гладковський зникав і так далі, так далі. В протоколі затримання, скаргу на якого ми подали вчора, такої інформації немає. Та підозра, яка була народжена за один день, яка була протестована чи там засвідчена теж за один день. Це все є такі ж фейки, якими займалися, на жаль, наші НАБУ з лютого цього року. Там нічого не вийшло, були допити, були дії, обшуки. На жаль, нічого не вийшло Гладковського заграти. Прокурори ж іншої думки у САП встановили, що Гладковський використав посаду для отримання неправомірної вигоди. Збитки державі понад 10,5 мільйонів гривень. Прокурори просять суд взяти підозрюваного під варту на 2 місяці. Можлива застава – 100 мільйонів гривень. Ми стверджуємо, що у нас є обґрунтовані підстави вважати, що він є підозрюваний його вчиненні саме цих кримінальних правопорушень. Про що ми, я вважаю, додали достатньо матеріалів досудового розслідування, які були безпосередньо досліджені доволі детально. Своє клопотання подали й адвокати Гладковського. У ньому просять суд визначити альтернативний запобіжний захід – взяття на поруки. Ми підтримуємо позицію, що пан Гладковський абсолютно, скажімо так, цілком спроможний проводити належну процесуальну поведінку при тому запобіжному заході, який ми пропонуємо. Це особиста порука. 4 людини бере на себе зобов'язання забезпечити його належну процесуальну поведінку. Тяжкість, та навіть не сама тяжкість, а самі обставини інкримінованого кримінального правопорушення, використання особою всупереч інтересів служби доволі високого державницької посади, тобто службових повноважень. Зважаючи на значення обставин, я вважаю, що це явно є неспіврозмірним. Ні з тими обставинами, викликаними клопотаннями, ні з тими ризиками. У нарадчій кімнаті суд пробув кілька годин. В результаті вирішив клопотання прокурорів САП задовольнити. Відправити підозрюваного у СІЗО на 2 місяці. Розмір можливої застави, щоправда, у 10 разів менше за пропозицією САП – 10,5 мільйонів гривень. Даніл Снісер, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Електронний браслет, здача паспорта та заборона залишати Київську область. Такі заходи чекають на Олега Гладковського навіть у разі внесення грошової застави. Про це щойно розповів генпрокурор у своєму зверненні до українців. Він наголосив, що ці заходи унеможливлять переховання підозрюваного від слідства та забезпечать співпрацю з органами досудового розслідування. В разі, якщо буде внесено застава в цьому розмірі, на підозрюваного покладено судом низку обов'язків, серед яких перше – це повідомляти слідство про місце свого проживання чи перебування або про його зміну. Друге – не покидати територію Київської області та інформувати про те, де він пересувається в межах Київської області, уникати спілкування зі свідками, здати паспорт, а також носити електронний браслет. Навіть в разі внесення застави органами досудового розслідування буде повністю забезпечено можливість співпраці підозрюваного із органами досудового розслідування та унеможливлено його приховування від органів кримінального переслідування.
Понад 100 людей заблокували Варшавську трасу сьогодні. Мітингували вчителі Лугинського району. Там у 12 школах вже 3 місяці не виплачують заробітну плату. За словами людей, їм обіцяли, що отримають зароблене ще до Дня вчителя. Але мітингарі із плакатами 2 години ходили по зебрі неподалік села Глухова. Аби траса не стала зовсім, час від часу пропускали автівки. Ось як відреагували місцеві чиновники. На сьогодні борг перед підприємством біля 3-6 мільйонів гривень. Селищна рада своїми коштами цього зробити, на жаль, не може. Нам обіцяють, що на наступній неділі відбудеться засілення Кабінету Міністрів, де якби кошти будуть виділені. Ті кошти не буде, ну, знову свою акцію. Опалювальний сезон у Смілі знову під загрозою зриву. Усе через багатомільйонні борги за газ. Погасити їх мають із міського бюджету, але коштів бракує. Як шукають вихід, дізналися мої колеги. Поки на вулиці сонячно, вихованці цього смілянського дитсадка намагаються більше часу проводити на свіжому повітрі. Зранку в приміщенні температура ледве піднімається до плюс 15 градусів. Групи вихователів змушені обігрівати калориферами, а в ліжечко малечі кладуть пляшки з гарячою водою. Навіть серед дітей зараз тільки й розмов, що про майбутній опалювальний сезон. Ну все, тоді точно буде тепло, так? Да? Надіємося, чи не буде мерзнути, як в минулому році, так? Бо у папи в кімнаті, там батарея така холодна, що до тумча не можна. Вже 4-й рік поспіль у 70-тисячній Смілі опалення включають із запізненням. Минулого року тепло подали ближче до грудня, пригадує вихователька. Каже, містяни сподіваються, що нинішній опалювальний сезон почнеться вчасно. Нам вистачило минулого року, коли було досить холодно і мерзли, і дітки не відвідували дитячий садок. Ну і трошки було прикро від того, що так держава турбується про наше маленьке покоління. У Черкасах садочки, лікарні та школи вже опалюють. 19 смілянських котельних теж готові запуститися, але ще з весни за борги Черкаси газ відрізав їх від мережі. В даному колодязі ви бачите видимий розрив, де відсутня вставка, яка соєдняє систему котельні з системою газопостачання. Нам залишається тільки смонтувати, ну не нам, а Черкаси газ, смонтувати вставки. Утім, газовики не поспішають із підключенням, чекають на хоча б часткове погашення заборгованості. А завинили їм понад 60 мільйонів гривень. Ще 86 місто має виплатити Нафтогазу. Ці борги у спадок залишила після себе приватна теплопостачальна компанія «Сміла Енергоінвест». З нею торік райцентр розірвав угоду. Тепер опалює місто комунальне підприємство. Борги ж попередньої компанії виплачуватимуть із міського бюджету. Депутати їх визнали. Хоча нинішній мер з цим категорично не погоджується. Завдячуючи цим судам, в які ми зайдемо, ми плануємо призупинити рішення, ті рішення, які були прийняті і які підписані, які ми оскаржуємо. Таким чином, цей вантаж і тяжба, це навантаження на бюджет міста Сміли, воно впаде. На сьогодні Сміла має погасити перші 23 мільйони гривень боргу перед ПАТ «Черкасигаз». Саме через них комунальні котельні і досі не підключили до мережі. Допомагатимуть місту на державному і обласному рівні. З держбюджету обіцяють виділити 16 мільйонів гривень. Ще 600 тисяч дасть область. У розподільчих мережах запевняють, щойно побачать рух коштів, розпочнуть роботи з підключення. Я довіряю словам прем'єр-міністра, а ще більше буду довіряти розпорядчим документам, які ми побачимо після їх підписання. Щоб повністю погасити першу частину заборгованості, сама Сміла мусить виділити ще 7 мільйонів гривень. Це рішення міська рада мала ухвалити ще у четвер, але на сесію депутати не прийшли. А початок опалювального сезону в місті запланований на 25 жовтня. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. У Києві створили алею пам'яті киян, військовослужбовців і поліцейських, які загинули за час війни на Донбасі. Аби вшанувати пам'ять героїв, їхні родичі та курсанти Академії внутрішніх справ посадили 385 дубів. Все бачила Магда Кривов'яз. Син Наталії Олексіївни на фронт пішов добровольцем. Одним із перших. Під час виходу з Іловайська 2014-го Євген загинув. На його честь сьогодні мати разом із родиною висадила дуб на алеї пам'яті. Ні в якому випадку ми не повинні ні забути, ні простити. Для наших дітей найголовніше – пам'ять. От поки
Мы помним, они живы, а мы своих детей будем помнить всегда и хотим все-таки, чтобы наше общество понимало все, что происходит на стране, что это война. Загалом за час війни на Донбасі загинуло 385 військових та правоохоронців, які родом із Києва. Саме стільки дубів сьогодні висадили у парку партизанської слави. Дуби будуть нагадувати навіть тим майбутнім поколінням, що їхні, ну, скажімо так, батьки або діди загинули, і вони будуть нагадувати про те, що це перемога, яка в нас обов'язково буде. Вона далася нам не просто так, це ціною життя цих людей. До акції долучилися і курсанти Академії внутрішніх справ. Керівництво закладу впевнене, такі заходи особливо важливі для виховання справжніх офіцерів поліції. Офіцер поліції, перш за все, повинен бути правосвідомою людиною і патріотом. Пістолет ніколи не стріляє, стріляє людина, яка натискає спусковий гачок. І наше завдання – навчити наших курсантів думати, приймати рішення і бути справжніми громадянами України. Не можна заставити любити батьківщину. Ми можемо тільки допомогти усвідомлювати, що ми є громадянами України. Для мене це насамперед вшанувати і показати повагу до тих людей, які зараз там, які раніше там були вже вони. Все. Підтримати їхню сім'ю, підтримати їхніх рідних, близьких. Висаджувати саме дуби вирішили тому, що це символ незламності, надійності та довговічності. Тепер ці дерева тисячу років нагадуватимуть про наших героїв. Магда Краєвяз, Василь Синіцин, подробиці, телеканал Інтер. Почесне консульство Республіки Індонезія відкрили у Харкові. Україна розвиває співробітництво із однією із найбільших економік Азії. Чим цікаві країни одна одній? Про це далі. За останні 5 років Україна стала другим за масштабами торговельним партнером Індонезії у Центральній і Східній Європі. І поле для розширення стосунків обох країн ще величезне. І не лише в сфері бізнесу, наголошують дипломати. Спеціально на цей захід ми привезли делегацію з Індонезії. Це бізнесмени, а також артисти з креативного будинку Індонезії, які привезли свою продукцію. У програмі «Показ мод», а також у нас будуть бізнес-зустрічі, на яких ми будемо обговорювати потенціал між двома країнами в різних галузях – між Харковом, Києвом та Індонезією. Посол Індонезії вручив вірчу грамоту новопризначеному почесному консулу Республіки Індонезія в Харкові Олександру Фельдману. Обговорили і перспективи нової співпраці між країнами. Харків як освітній центр може бути цікавий індонезійським студентам. Великі можливості у сфері туризму. Щороку Індонезію відвідують біля 25 тисяч українців. І лише 1000 громадян Індонезії приїздить до України. Ми давно знайомі з господином послом. Ми співпрацювали плотно по животним. По кофе мы разрабатывали туристические программы, мы разрабатывали программы для студентов, чтобы можно было учиться в нашей стране. Мы можем продавать и покупать и туда, и отправлять на экспорт, и принимать на импорт как рис, кофе, фрукты. Из нашего региона у нас много полей. Очень большая, сильная область в отрасли. Великі перспективи на українських ринках бачать і представники індонезійського бізнесу. На даний момент баланс торгівлі між двома країнами складає 1,1 мільярда доларів США на рік. І це не межа. Є дуже багато потенціалу, який ми можемо розвивати. З містом Харкова, ми сподіваємося, зможемо зайти на ринок України, особливо продукти харчування. З Харкова ми розраховуємо отримати IT-послуги, а також цікавимося іншими сферами. Вже за місяць-другий сторони планують зустрітися ще раз і обговорити конкретні бізнес-пропозиції. У Харкові вже анонсували двосторонній бізнес-форум. Найближчим часом презентують і програму співробітництва між двома країнами. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Щороку в Україні дедалі більший попит мають так звані крафтові продукти, вироблені за нетрадиційними рецептами, особливо оригінальні хмільні напої. На одній з таких пивоварень побували мої колеги. Вино чи пиво – довічна тема для дискусій. Але на Закарпатті пивовари та винороби замість суперечок вирішили проекспериментувати. І от я немножко додаю сюди капельку буквально вина. Ось це той аромат, який залишається в бочці. От я пробую. И мы получаем уже другой вкус. Мы как раз мы с вами начали дегустировать, но здесь дегустация в полном разгаре. Вот я сейчас добавляю. Вот. И вы уже цыпу 100 попробовали, до этого чистую. И знаете как? Да. Одним словом, шикарный.
За 4 роки варіння пива експериментів Олександр влаштовував чимало. Його результат – майже 80 нових видів хмільного з манго, гірськими травами і навіть зі смаком борщу. Нова ідея – додати у пиво винну нотку. Для цього пінний напій планують витримувати у спеціальних бочках. Виноділи Італії, винодел і півовари Італії об'єднуються і роблять спільні продукти. Где-то в Америці об'єднуються производители віскі і пива і роблять такий унікальний продукт, який називається «Пиво, видержане в дубових бочках». Оно має свій особий аромат, особий вкус. 4 роки там видержувалось це вино, і сьогодні ми отримуємо ці бочки для того, щоб там видержати 3 види особого пива. Для експерименту винороби підготували 3 дубові бочки з-під найкращого закарпатського вина – «Троянда Карпат». На фінальному етапі виготовлення цих бочок їх зсередини обжарюють. До речі, якраз є позначки, які якраз означають ступінь обжарки цих бочок. І під дією цього жару, вогню, на стінках кристалізуються цукри, які знаходяться в деревині. Це особлива категорія вин. У ці діжки потрапляють тільки найвища категорія вин. Як правило, дубові бочки використовують для 4 закладок вина. Згодом у них витримують більш міцні напої, наприклад, бренді. Пиво, вистояне у таких діжках – це щось новеньке для виноробів. А закарпатські пивовари вже придумали й назви напоїм. Діляться рецептом витриманого хмільного. Зваримо ми сюди бельгійського стилю пиво Golden Strong Ale, а від вина воно отримає той смак, який був в цій бочці. Цю бочку ми залиємо карпатський дикий і гуцульський ель. А в третю бочку ми залиємо і зварили вже міцний імперський гоцульський стаут. Це буде зігріваючий зимовий сорт пива. У виноградниках Сонячного Берегова винороби зібрали ще й солодкого винограду. Його пивовари закладуть в одну з діжок. Це виноград сорту Мерло і одне з найбільш відомих світових вин. Одноіменне Мерло із цього сорту. Його збирають одне з найпізніших. Сезон ще триває, але ми потихеньку закінчуємо. Ось сьогодні зібраний. І цей сорт винограду ми додамо у наше пиво. Скуштувати витримане пиво можна буде вже за півроку. Якщо напій вдасться, Олександр планує його запустити у серійне виробництво. Для України це може стати ноу-хау, адже за такою технологією пиво варитимуть уперше. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Брекзит знову відкладається. Британський парламент переніс вирішальне голосування за угоду про вихід із ЄС і вимагає від Бориса Джонсона просити у Брюсселя про нову відстрочку. До чого готуватися британцям, розкаже моя колега. Під стінами британського парламенту з самого ранку десятки тисяч людей вимагають провести ще один референдум щодо виходу з ЄС. Байдуже, які нісенітниці говоритимуть в парламенті, треба дати людям висловитися. Я, наприклад, переконана, Британія має залишитися з Європою. Гаряче і усередині парламенту. Уперше за останні 37 років депутати зібралися на засідання в суботу. На кону нова угода про вихід із ЄС, яку цього тижня погодив з Брюсселем Борис Джонсон. Свій варіант домовленостей він захищає до останнього. 3,5 роки, що минули після референдуму, розділили країну. Тому зараз нам вкрай необхідно рухатися вперед і будувати нові відносини з нашими партнерами в ЄС. На основі нової угоди, яка зможе примирити войовничі настрої політиків. Час парламенту об'єднатися і тим самим об'єднати країну. Тоді, як в Брюсселі угоду Джонсона назвали проривом, британська опозиція її розкритикувала. У політичному плані домовленості Джонсона ще гірші, ніж попередні. Ані юридичних, ані економічних наслідків взагалі ніхто не розраховував. Тож як ми маємо голосувати за цю угоду? Утім, справа навіть не дійшла до голосування за документ. Спершу на розгляд поставили так звану поправку Летвіна. Вона забороняє парламентаріям ухвалювати угоду про вихід із ЄС, доки не будуть узгоджені усі економічні та політичні деталі розлучення. За 322, проти 306. Поправку прийнято.
Рішення зобов'язує британського прем'єра знову просити про відтермінування Брекзиту, принаймні до 31 січня. Виконувати депутатську волю Борис Джонсон вже відмовився. Натомість пообіцяв протягти через парламент усі закони, яких вимагає поправка Летвіна, і знову поставити угоду на голосування до кінця цього місяця, коли спливає дедлайн Брекзиту. Думаю, нашим європейським друзям ще одне відтермінування не стане до вподоби. Наступного тижня уряд запропонує пакет законів, за якими ми зможемо вийти з ЄС за новою угодою. Сподіваюся, парламентарії змінять свою думку і підтримають. Утім, чи знайде Джонсон необхідну підтримку у парламенті, поки що велике питання. А отже, вихід Сполученого Королівства із ЄС може затягтися на невизначений термін. І поки що наступна битва за Брекзит відкладається до наступного тижня. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. На півночі Сирії знову обстріли. Попри п'ятиденне перемир'я, артилерійського удару зазнало місто Рас-Аляйн. Тим часом турецька армія та сирійські і російські військові вже ближче один до одного. Чи приросте бойова операція у масштабну війну? Про це у матеріалі. Попри оголошене перемир'я, у Сирії не вщухають бойові дії. Обстрілу зазнало місто Рес-Аль-Айн на північному сході країни. Місцева влада повідомляє про те, що артилерійські снаряди влучили у лікарню і звинувачують турецьку владу. Анкара покладає провину за зрив перемир'я на курдські загони. Наступаючі війська турецької армії втрачають солдатів і бронетехніку, але у курдів теж багато вбитих і поранених. Тим часом до Іраку та вглиб Сирії знову поринули потоки біженців. Припинення вогню ще немає, ймовірно, його й не буде. У нас вже немає надії на припинення вогню. Ми чули багато подібних заяв, але вони не справдилися. Літаки все ще бомблять і руйнують наші будинки. Менше ніж за два тижні карта бойових дій у Сирії змінилася кардинально. Знову активізувалися загони ІДІЛ. Аби протистояти турецькій армії, курдам довелося укласти союз із своїм давнім ворогом Асадом за посередництвом Москви, що має політичні, економічні інтереси в регіоні. США майже завершили вивід військ із півночі країни. На словах, Вашингтон засуджує дії Анкари, але фактично Білий Дім самоусунувся від цієї кривавої гри. Я думаю, що ми чітко дали зрозуміти позицію Сполучених Штатів. Ми проти вторгнення Туреччини в північну Сирію. Ми не вважаємо, що це був правильний підхід, який міг принести позитивні результати. Ми вже заявили, що Туреччина має справжні проблеми безпеки впродовж цього кордону, але ми не думаємо, що це правильний спосіб їх вирішити. Утім, Ердоган лише продовжує перекидати у зону бойових дій додаткові сили піхоти і танків. Кілька років поспіль курди несли на собі основний тягар війни з Ісламською державою. Вони билися із халіфатом у надії на те, що після перемоги питання їх власної державності буде вирішено. Тому дії Вашингтону у Курдистані інакше як зрадою не називають. Покинуті американські бази тепер займає російський спецназ. Вперше за 7 років війни у Асада з'явилася можливість відновлення територіальної цілісності держави. А ще півроку тому на це не було жодних шансів. Мета операції – зачистити від курдів зону у 12 тисяч квадратних кілометрів – дуже масштабна і вимагає від Анкари величезної кількості сил і ресурсів. А попереду – загроза зіткнення із сирійською армією, яку підтримує російська авіація. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. 400 поранених, 130 заарештованих і 1,5 мільйона євро збитків. В Іспанії оприлюднили статистику протестів, які не вщухають у Каталонії від початку тижня. Цієї ночі у Барселоні та інших містах автономії було теж було неспокійно. Усі подробиці далі. Нічна Барселона знову у вогні. Вже 5 днів поспіль події у місті розгортаються за схожим сценарієм. Десь після 9:00 вечора на вулиці виходять сотні молодих людей. Вони будують барикади, підпалюють автівки, б'ють шибки і вітрини магазинів. У поліцейських, які намагаються вгамувати протестувальників, летять коктейлі Молотова, петарди та каміння. Міністерство внутрішніх справ Іспанії вже оприлюднило перші цифри. Від початку протестів в результаті сутичок поранень зазнали 400 людей, половина з них – правоохоронці. 130 демонстрантів затримані, їм загрожує суворе покарання.
Цим групам, які не представляють більшість населення, я хочу повідомити, за сепаратизм, застосуванням насилля їм доведеться відповідати згідно Кримінального кодексу. І хочу нагадати, що за напад на представників влади передбачене покарання у вигляді позбавлення волі строком до 6 років. Підрахували і збитки, завдані в результаті протестів. Тільки у Барселоні вони вже перевищили 1,5 мільйона євро. Протестує Каталонія від початку тижня. Люди невдоволені вироком каталонським політикам та громадським діячам, які 2 роки тому брали участь в організації референдуму про незалежність регіону. Верховний суд Іспанії засудив їх до тюремного ув'язнення строком від 9 до 13 років. Каталонці вимагають переглянути рішення і звільнити засуджених. Якщо у нічних заворушеннях беруть участь щонайбільше кілька тисяч протестувальників, то денні акції протесту значно масштабніші. У п'ятницю Барселону паралізував загальний страйк, оголошений профспілками. На вулиці вийшли 500 000 людей з усіх куточків автономії. Ми повинні врятувати політичних в'язнів, бути на їхньому боці. Вони захищали нас, тепер ми маємо захистити їх. Це не тільки каталонська проблема, але й загроза свободі кожного з нас. Якщо є люди, які намагаються запобігти реалізації демократії, як це було під час проведення референдуму, то всі наші свободи у небезпеці. Не працювали й туристичні пам'ятки Барселони, які щодня відвідують тисячі гостей міста. Вхід до храму Святого Сімейства, туристичного магніту міста, з самого ранку заблокували демонстранти. Вони роблять те, що вважають правильним для своєї країни. Ми маємо це поважати. Я дуже хотіла сьогодні потрапити в храм, але не змогла. Мабуть, доведеться приїхати ще раз. Не виключено, що до Іспанії може повернутися і колишній лідер Каталонії Карлес Пучдемон. Звісно, не з власного бажання. У кінці жовтня суд Брюсселя розгляне європейський ордер на арешт політика, який на цьому тижні видав офіційний Мадрид. Пучдемон, який після референдуму про незалежність Каталонії втік до Бельгії, вчора добровільно прийшов у поліцію Брюсселя. Однак через бюрократичну неточність його відпустили. Ордер був складений іспанською мовою, а такі документи у Бельгії до розгляду не приймають. Очікується, що наступного тижня Іспанія надішле новий, правильно оформлений запит на арешт та екстрадицію. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу Інтер. Що змусило чилійців вийти на протести і чим китайцям не вгодили Тарантіно. Про це та не тільки в нашому огляді. Вбивча вода. Щонайменше 15 осіб загинуло і ще 13 зникли безвісти внаслідок обвалу дамби на золотобудівній купальні у Красноярському краї в Росії. За даними МНС, у селищі, розташованому неподалік, затопило 2 невеликих гуртожитки з працівниками. Вважають, що дамба могла ввалитися через помилки при зведенні. На місце трагедії відрядили 300 рятувальників. Безпощадний Нестор. На американський штат Флорида налетів потужний тропічний шторм. Буревієм знесло дах у місцевій школі. Без електрики тисячі жителів. Чи постраждав хтось від стихії, наразі невідомо. Окрім зливі з сильним вітром, в одному з містечок зафіксували потужний торнадо. За прогнозами синоптиків, до завтра шторм стихне. Транспортні протести. У Чилі масові безлади через підвищення цін на проїзд метро. Активісти заблокували станції метрополітену і дороги, підпалювали споруди. Поліція у відповідь застосовувала сльозогінний газ. Люди протестують через збільшення вартості проїзду на 30 песо. Невдоволені переважно старшокласники та студенти. Президент Чилі запровадив у столиці надзвичайний стан. Пробудження Етни. В Італії знову дав про себе знати могутній вулкан. Нове виверження на Сицилії зафіксували напередодні. За прогнозами сейсмологів, місцевим жителям наразі нічого не загрожує. Утім, використання повітряного простору про всяк випадок вирішили обмежити. Через клуби диму та попелу аеропорт в Катанії приймає тільки 4 рейси на годину. Кінорозбірки. В Китаї за тиждень до прем'єри скасували показ фільму Квентіна Тарантіно одного разу в Голлівуді. Причиною стала скарга дочки Брюса Лі Шеннон, яку обурило те, як Тарантіно зобразив у фільмі її батька. У стрічці є сцена, в якій персонаж Бреда Піта провокує молодого Ліна Біку і з легкістю його перемагає. На думку Шеннон, Брюса Лі показано пихатим та нахабним, що не відповідає дійсності.
Зіркове падіння. Леді Гага осоромилася на концерті в Лас-Вегасі. Під час її виступу на сцену піднявся один з фанатів співачки. Однак Гага не розгубилася. Заскочила на нього та почала рухатися у такт мелодії. Та раптом пара не втрималася і разом впала зі сцени. Для співачки кур'йоз минувся без травм, тож вона продовжила виступ. Про стан горе фаната не повідомляють. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось.